Традиційний фестиваль-ярмарок «Варежська палачинта» з нагоди проводів зими та початку весни відбувся у Мукачівському парку Перемоги. Млинцями з джемом, медом, сиром та навіть м'ясом кожен бажаючий мав змогу насититися впродовж 2 днів цими вихідними. Горювати і сумувати ніколи, треба жити, ні? І хоч Варежську палачинту організували з нагоди Масляної, присутні запевняють, в парку дуже відчутна атмосфера попереднього фесту – вина. Як і минулого разу, прилавки переповнені м'ясними продуктами та алкогольними напоями. Шашлики тільки що їли з дітками, дуже смачно було. Вийшли з внуками, з чоловіком. Якби людей не дуже багато, але ті, що є, дуже активні, багато їдять. П'ють і веселяться. Там не кожен хоче млинців, повірте мені. Тобто є люди, які говорять, нема шашлика, ми просто не прийдемо. Там так і говорять відкритим текстом. Ну, так що не шкодуйте, що є шашлик. Є ковбаски, голяшки, картопля, ну і багато млинців. Цьогоріч участь у фестивалі взяло 7 ресторанних господарств. Їх млинці за смаковими якостями оцінювало журі у складі 4 експертів. Заклад «Переможець» отримав ковану пательню та диплом. Це свято невелике в порівнянні, там, наприклад, з червоним вином чи пивом. Це лише половина парка задіяна, буде 10 рестораторів, 18 сувенірних будиночків, 7 виноробів, там, мед, бринза, сири.